Як ФОПу проводити через себе 10, 20, а то й 30 мільйонів обороту, показую у цьому відео. Це реальна схема, яку багато підприємців налаштовує собі, плануючи 2024 рік, і ближче до кінця відео я повністю її розкрию для вас, а це однозначно тренд наступного року. У відео поділюся структурою роботи, розповім про всі можливі нюанси та ризики, тому додивляйтесь до кінця і, звичайно, трішки згадаю про судові справи, де податкова намагалася визнати цей договір недійсним, але бізнес захистився. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат. Ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишіться на мій канал, щоб отримувати безкоштовно юридичні поради. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Цей рік чітко показав, що лімітів обороту ФОПів спрощенців для великої кількості реального бізнесу недостатньо в сучасних реаліях. Вартість іноземної валюти виросла, ціни продаж подорожчали через інфляцію і загалом ріст цін відбувся орієнтовно на 50%. І в цей же час ліміт ФОП на другій групі як був 5 мільйонів з копійками, так і майже не міняється у 2024 році. І з третьою групою ситуація, в принципі, така ж сама. На жаль, зміни, які прийняли для суттєвого збільшення ліміту обороту, теж очікувати не варто, адже напрацьованого рішення немає, воно в принципі не обговорюється і залишається статус-кво, тобто все, та як є зараз. Стаття 292.1 визначає, що є доходом ФОПа. В ній чітко вказано, що це дохід, отриманий протягом звітного періоду в грошовій або в готівковій формі, і витрати на закупівлю списувати, очевидно, що ця стаття не дає. Проте стаття 292.4 уточнює, що коли ви надаєте послуги чи роботи по договору доручення, комісії, транспортного експедирування чи агентські послуги, доходом є виключно сума отриманої винагороди довіреної особи. Я дуже детально розберу зараз це питання на прикладі і акцентую вашу увагу саме на договорі комісії, а також частково на агентському договорі. Договір комісії дозволить продавати за посередництвом товари, агентський договір дозволить за посередництвом продавати послуги. Почнемо обговорювати договір комісії більш детальніше. Згідно статті 1011 Цивільного кодексу України, за договором комісії одна сторона, яка називається комісіонером, зобов'язується за дорученням другої сторони, яку називають комітент, за плату вчинити один або кілька правочинів від свого імені, але за рахунок комітента. Якщо це визначення от дуже спростити, то, грубо кажучи, я зобов'язуюсь за ваш рахунок зробити продажу вашої речі чи товару, при цьому я зобов'язуюсь це зробити від свого імені. Намагаюсь вас довести до першої думки, яку ми повинні знати, за яким ФОП-1 продає товар ФОП-2, при цьому весь товар належить ФОП-2, всі витрати несе ФОП-2, але ФОП-1 від свого імені продає цей товар і отримує оплату. Наступне питання, яке в нас виникає, це те, чи може бути договір комісії укладений саме на продаж товару. Для цього теж є пряма відповідь у законі. Згідно статті 1012 Цивільного кодексу визначено умови договору комісії. Договір комісії може бути укладений на визначений строк, з визначенням або без визначення території його виконання, з умовою або без умови щодо асортименту товарів. Тобто, Цивільний кодекс чітко нам дає вказівку на те, що цим договором ми маємо право визначити чіткий асортимент товарів, а можемо взагалі його і не визначати, залишивши цей список відкритим. Ще одне питання, яке залишається, а чи має право ФОП-2, якому належить товар, давати вказівки ФОП-1, як продати цей товар, як приймати платежі, де продавати товар, давати рекомендації по ціні та вказівки по обслуговуванні клієнтів і тому подібні речі. І 1014 стаття Цивільного кодексу чітко стверджує, що це повністю законно. Комісіонер зобов'язаний вчиняти правочин на умовах найбільш вигідних для комітента. І відповідно до його вказівок пише законодавство. Тобто в договорі комісії можемо вказати, як саме обслуговувати клієнта нашому продавцю, де саме йому продавати товар, на якому інтернет-магазині, чи через яку інстаграм-сторінку, чи через який інтернет-сайт, і так далі. Думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. На сьогоднішній момент податківці публічно вже дали роз'яснення і щодо роботи по договору комісії, а також відповіли на питання, як прибувати чеки у такій схемі роботи. Відповідаючи на питання, що є доходом ФОП, який працює по договору комісії, податкова чітко і конкретно відповідає, що доходом є виключно сума винагороди, а не весь оборот, який отримав підприємець, чим насправді підтверджує всю теорію, яку ми з вами обговорили у цьому ролику. Проте, з касовим апаратом податкова дала більш широке роз'яснення, адже там вже є певна специфіка
у роботі та виданні фіскальних чеків. Податківці кажуть, що ФОБ, який продав товар по договору комісії, повинен провести повну суму операції через касу. Або може використати безготівковий спосіб розрахунку і працювати без РРО. Що це означає на практиці? Що податково буде знати повний ваш оборот, а не лише винагороду. І, звичайно, буде досить ретельно перевіряти, чи правильно оформлений договір комісії та чи коректно зафіксована сума одержаної комісії і саме тої комісійної винагороди, яку залишає собі ФОБ, який продав товар в користь іншого ФОПа. Я перечитав вже сотні судових справ, де бізнес повністю на 100% вигравав у податковій суди, коли податківці намагалися визнати договір комісії недійсним, і вже на наступному тижні опублікую для вас цей детальний аналіз, щоб ви могли правильно побудувати свою роботу на основі договору комісії, розуміючи всі хитрощі та підводні камні. А зараз, як і обіцяв, повністю розкриваю для вас схему роботи. Основний ФОП, підписавши договір комісії, може продавати товари через всі можливі канали. Нову пошту, інтернет-магазин, отримувати оплату через інтернет-еквайринг, видавати фіскальні чеки, тобто на себе приймати будь-які платежі за проданий товар. Ці товари, звичайно, йому не належать, оскільки він їх отримує від ФОПів на комісію і, продавши товар, переводить основний платіж за товар своєму ФОПу, що довірив йому цей товар на продаж. А собі, звичайно, ще залишає лише частинку винагороди, тобто чистого прибутку, яку і буде подавати у звіті як дохід. Не буде подавати у звіті загальний оборот по товарах. Так, ми розуміємо, що загальний оборот по товарах податково все одно буде знати, якщо ви працюєте з касовим апаратом, тому треба грамотно мати оформлений договір комісії у аналогії до того, як це було оформлено у іншого бізнесу, який вигравав судові справи у податківців. Які є ключові ризики у такого ФОПа, який працює по договору комісії? По-перше, звичайно, що це визнання договору комісії недійсним, якщо він неправильно оформлений. По-друге, якщо договір комісії визнають недійсним, це означає, що ви мали повний оборот, а отже перевищили ліміт спрощеної системи оподаткування. По-третє, на весь цей перевищений ліміт можуть донарахувати 18% податок на дохід та 1,5% військовий збір, як на загальній системі оподаткування. Тому договір комісії вимагає точності та скрупульозності у його підготовці та обслуговуванні. Але це однозначний тренд на наступних років, тому той бухгалтер чи юрист, який зможе вам забезпечити ефективну реалізацію цього документу, на практиці буде дуже цінним фахівцем. Ви знаєте, що ФОП несе відповідальність всім своїм майном, тому в нашій схемі можна також міняти центрального ФОПа на товку, і це допоможе диференціювати відповідальність власника бізнесу від можливих ризиків, які несе податкова. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на моє наступне відео, в якому я розповім важливу інформацію для вас. Побачимось в наступному ролику.